І я, відповідно, поїхав в штаб з єдиною метою набити пику, бо тримати ділянку любою ціною, я вже казав. Ти, курва, любою ціною, яка ціна? Люба для тебе. Приданий підрозділ не жалко нікому. Ну, бояться об'єктивно доповідати погані новини наверх, прикривають. Жахливе словосполучення. Ситуація важка, але контрольована. Це, за це словосполучення тільки треба розстрілювати. Просто військові, коли чують свою адресу критику, я олдові, то у них передінфарктний стан стає. Батальйон «Свобода» стоїть в районі Сіверська 1,5 року. Наскільки зараз тут критична ситуація? Ми працюємо в ситуації, коли доводиться обороняти нашу ділянку майже на 360 градусів. Так сталося, я особливо претензій ні до кого не ставлю, так сталося, що деякі підрозділи вимушені були відійти і настільки глибоко відійшли, що окрім того, що оголили фланги наші, оголили тили. Не завжди оперативно реагують на цю інформацію, і ворог цим скористався, почав обходити, тому певний час батальйон, підрозділ вів бої майже на 360. Зараз намагаємося стабілізувати дещо ситуацію. Тактично вона поки що там не вирівнялася, але вже маємо надію, що все ж таки вона або покращиться, або принаймні про нас не забудуть. Як командування реагує на ваші доповіді про те, що ви фактично близькі до оточення? З цим були питання, на мій погляд, не було оперативного реагування, вірили в брехню і в хороші новини. Була ситуація, коли там ми показували, що там нікого нема, стверджували, що там є контроль наших військ, і командування там спочатку вірило в хороші новини. Потім, коли почались бої, почались там пропадати, серйозні проблеми, почались люди пропадати там в полон, і почали нести втрати. Вже стало очевидно, що там ворог, то замість того, щоб приймати оперативні рішення, прислали перевірку, яка має верифікувати ці дані, все як це воєнно. Але зараз комунікація реально, чи це повпливало, скажімо так, розголос журналістів, чи дістали ми своїми цими, чи змінилось щось в підході, принципах роботи в командування, або загалом ці всі фактори разом. Зараз комунікація налагоджена, але знаю, що проблеми із особовим складом, із БК, великі по всій лінії. Тримається лінія на геройстві піхоти, на геройстві звичайного солдата. Я вже казав, що треба з цим щось змінювати, тому що експлуатувати героїзм українського піхотинця, по-перше, так довго злочинно, а по-друге, неможливо буде, бо героїв багато не буває. І їх і не має бути героїв. Має бути планова робота. Ви не кадровий військовий, ви фактично виросли як з добробатів. Мені здається, це зовсім інша культура, інший світогляд. Як генерали реагують, коли ви йдете в медіа, коли ви сперечаєтеся з ними? Це жахливо. Я не знаю, як вони мене ще досі терплять, насправді. Я знаю їхнє справжнє відношення до себе. Є деякі генерали там бойові, які, принаймні мені казали, там захоплюються нашою роботою, нашим відношенням, взагалі. А є функціонери, для яких важлива кар'єра, погони, що доповісти правильно начальству, одяг, охайність, виправка. Це все теж треба, я погоджуюсь, але для них це первинно. І вони віддалили себе від лінії фронту
взявши там в основу паперову роботу, вони, звісно, нас ненавидять. Світ змінився, війна змінилась, війна стала динамічною. Я от даю вам слово, я точно не хочу протиставляти себе армії, там, скажімо, традиціям, але є такі речі, які просто не видні професійним воєнним, вони кричущі, але вони їх вже не помічають. Але які видні людям зі здоровим глуздом, які прийшли з гражданки. Ми робимо багато помилок. Ми не вміли заповнювати журнал ведення журналів. Журнал обліку туалетного паперу свого часу там не вели і не ведемо його, чесно, зараз. Не ведемо журналу видачі бійця мила. Там багато якихось проблем армійських ми не робимо. Але ми ні разу не відступили, не побігли з позицій. Ми без наказу не міняли позиції. Ми кожну ротацію даємо результат не гірше, ніж, скажімо так, батальйони, які там очолюють кадри воєнні. Це перше. По-друге, між нами почала стиратися різниця. Я пам'ятаю, яке відношення було на початках війни до нас. І зараз. Тобто, частково ми змінилися, частково ми, як це неприємно, стаємо воєнними все-таки. Починаємо мислити цими категоріями перемоги виключно і так далі. І частково, мені би хотілося думати, ми вплинули на тих, хто з нами працює, вони змінились в кращу сторону. Більш людяніше стали, я це бачу, більш, скажімо так, соціальними. Стали більш, дозволяти собі жарти, десь випити кави з підлеглим. Тобто наплив цивільних людей в армію приніс багато користі цій армії. Прийшли не просто люди, які там, особливо перша хвиля, тих добровольців, які черги були в військкомати, пішли ж там і менеджери, і освічені люди. От я по своєму батальйону дивлюсь, у мене там професор, історик, ходяча бібліотека, народний депутат Андрій Ільєнко, там люди з бізнесу, люди з управління, викладачі, всі. І так само ми прийшли в певну створену систему, і вона на нас також впливає. І оця суміш, я хотів би мати надію, що вона призведе до покращення армії. Але, повертаючись до основного питання, тригерить чи драконить дуже сильно керівництво, коли починає людина, там, боєць, говорити з пресою і особливо говорити їй правду. Це не в традиціях армії. Я не кажу, що вони брешуть, я кажу, що вони мають відповідати. От чомусь вважається, що про проблеми не можна армійцям говорити. А я вважаю, що треба говорити, тому що озвучені проблеми – це перший крок до їх вирішення. А якщо ми проблему замовчуємо, то це навпаки перший крок до консервації цієї проблеми. Просто військові, коли чують свою адресу критику, я олдові, то у них передінфарктний стан стає. Їм треба або розірвати цього, хто критикує, або впасти в обморок. Відповідно, розірвати вони не завжди можуть, і фізично, і морально, і воювати не буде кому. Як ми жартуємо, нас з війни, на жаль, не звільнять ніхто. І далі передка нас не пошлють там. Тому доводиться терпіти. І зараз я вже бачу, що еволюція проходить настільки добре, що вони вже звикають не тільки до нас, а взагалі до, скажімо, альтернативної думки в армії. Це перше. Друга така для сприйняття ситуація, коли, скажімо, не звикли щодо суб'єктності рядового солдата. Тобто це маса, вона має бути однаково одягнена, однаково там пошикована, вони мають знати там
Здоров'я бажаю, пане командир. Зараз слава Україні, мають в унісон говорити, героям слава. Це все має бути, оце красиво для воєнних. Тобто думка окремого солдата – це, на думку професійних воєнних, перший крок до солдатських комітетів і так далі. А мені здається, навпаки, чим суб'єктніше солдат, тим чим у нього більше професійних навиків і вища самооцінка. І мотивація. Це вкрай головне. Це те, чим я хотів завершити. Тим боєздатніший підрозділ з таких солдат. Да, ти таку масу не пошлеш, ну, скажімо там, в одну сторону виживати, бо почнуться питання. Але якщо ми розбираємо не радянську, а натовську систему управління, то там так плани створюються, що в принципі був шанс у бійця вижити. Якщо ми рухаємося в цьому напрямку, то нам і потрібен інтелектуальний солдат. Росія воює іншим. Росія воює жахливими антилюдськими методами. На певному етапі для них це перевага, тому що у них більше людей, ніж у нас. В них рядовий солдат, ну, я не знаю, там, не має взагалі ніяких прав. Це не домисли, я спілкуюся з полоненими, я вивчаю ворога досить серйозно. Вони використовують загони, вони використовують системи обнулення, це покарання смертю за будь-який проступок. Найбільший злочин – це відмова йти в атаку, це однозначно смерть. І зашугані, залякані, доведені до стану худоби, ідуть і атакують наші війська. З ними не просто, бо він іде озброєний, його прикриває їхня артилерія, прикриваючи, накриває наші позиції. Вони мають підтримку авіації, вони мають підтримку бронетехніки, тобто вони воюють по радянським методам. Але відношення у них до людей реально як до худоби. Мені дивно, що люди дозволяють себе з собою так поводитися, але це вже, вони доведені до такого. Я, до речі, розмірковував, що найбільший геноцид українського народу в сучасності Росія провела на територіях Донецької і Луганської області. Вони принесли туди руський мір, а полонених дуже багато звідти. І воюють вони не так і погано, але дуже більшість з них – це наркомани, багато з них люди зі статтями, з позбавлення волі. І я коли розпитую про побут їхній, для них це норма. Тобто самий легкий каже, я майже нічого не це, я там в гуртожитку вкрав телевізор, мене засудили, мені сказали, що я попадаю під квоту зеків, які йдуть воювати, що в тюрмі возбухати не можна, що пішов воювати, возбухати не можна. Тобто я думав, який страшний насправді цей руський мір, тому треба боронитись від цього руського міра, я своїми очима бачив, любими методами, любими способами, бо ніякий це не руський мір, це сатанізм і ганьба в чистому вигляді. Як тут воюють росіяни? Яку тактику вони зараз застосовують? Гібридна тактика. Росіяни зробили ставку, оскільки більш-менш, не можна сказати, стабілізувалась лінія, але більш-менш вона визначена. Вони точно знають, де лінія оборони, і трамбують її артою, кабами, танками, САУ, тюльпани, все, що у них є в розрахунках, все вони це. І піхотні штурми з огляду на різні причини. І, мабуть, розвиток дронів в тому числі таки повпливав на це, але не 100%. Зменшили кількісно наступальні групи, збільшивши кількість самих груп. І вони намагаються малими штурмовими групами по різним напрямкам постійно атакувати. От знищується одна, паралельно вже йде друга. Якщо мало засобів, і ви там ледь-ледь упораєтесь з першою, другою, з третьою, в цей час десь
пролазить, просочується один-два десь з 4-го напрямку, куди вас просто не вистачає дронів глянути, бо ви концентруєтесь на цих напрямках. Особливо в нашій ситуації, коли ми майже б'ємося там навкруги, ми не завжди можемо якісно відслідкувати периметр кола. Тому вони, щоб мінімізувати свої втрати, а втрати вони несуть, я здивований, 1 до 10. Я не жартую, я не бравую. Для мене це велика проблема, тому що ми вбиваємо 10, якщо 1 до 10, до 9, до 7, але бувають дні 1 до 10. Ми вбиваємо, по суті, сміття. Можна чи не можна, це окупант, це не людина для мене. І якість цих окупантів, він з перепаленими венами, майбутнього у нього немає, він мало освічений, забитий пропагандою, йде сюди грабувати, гвалтувати, різати, вбивати. Відповідно, єдине майбутнє в Україні для нього – це смерть. А якщо, не дай Бог, падає мій боєць, це падає золотий фонд України, бо ми добровольчий підрозділ. Це люди, які, я кажу, це цілий всесвіт падає. Це горе родині, це людина, яка могла би принести багато користі. Тобто з нашої сторони, і це проблема, тому що ми воюємо платиною, брилянтами і золотом проти нечистот. І коли дуже висока ціна нашого бійця, я би хотів мати роботів, який би там поламався, я би, не знаю, взяв кредит, продав почку, купив би ще. Але, на жаль, ніколи, ми ще воюємо людьми. Тому їхня тактика дошкульна, вона приносить їм користі, вона дозволяє зменшувати їхні втрати поточні в день. Бо вона дивно, по ефективності дивна, тому що, що може зробити група в 3-4 людини, які це штурмовики? Це камікадзе, це чисто на виснаження нашого боєкомплекту. Але є такі підрозділи, які вже настільки виснажені, що ці групи і продавлюють їх. Є підрозділи, де там по одній, по дві людини у нас стоять там на СПшках, на позиціях. І коли вони стикаються, вони так потихеньку, там, де виходять, вони туди і заходять. Хотіла ще запитати окремо про роль дронів. Ми коли з вами півроку тому зустрічались, ви сказали таку дуже цікаву річ, що ви думаєте, що роль дронів поступово буде зменшуватись, коли ми вийдемо на паритет у РЕБі, коли РЕБи будуть подавляти більшість дронів. От ви з того часу переглянули свою думку? Яка зараз роль дронів у війні? Трошки додам, тоді я казав, що насиченість дронами з однієї і з іншої сторони призведе до потреби насиченості системами захисту РЕБами. І коли повноцінно насичаться обі сторони системою захисту, тимчасово до нового технологічного рішення роль дронів знизиться, знов ляже на якийсь період первинна роль піхоти, поки не буде принципово нова цифрова умовна система. Це вже ось що я мав на увазі, скажіть, що я був неправий. Зараз реально наступає період, коли ворог досить серйозно наситився FPV-дронами і досить серйозно, краще ніж ми, насичений системами захисту від дронів. Станом від 3 до 6 місяців відбудеться насичення підрозділу РЕБ-системами, ми дізнаємося. Потім буде невеликий спад, поки новітні системи не будуть масштабуватись. Я, до речі, прогнозую, що новітні системи вийдуть зі сторони українців, тому що це і наша біда, що держава не займається постачанням дронів, в тих масштабах, як волонтери, я маю на увазі. І наша перевага, тому що багато малих фірм швидше приходять до інновацій. Там є інша проблема, яка виходить з цього. Кожен підрозділ, який отримав інновацію, не масштабує її, а закривається в цій ракурсі, використовує її і каже, от у мене виходить, і класно, це яка мікровоєнна таємниця.
Але тим не менше відбудеться масштабування, відбудеться з нашої сторони. Ми на певний період навчимося до приходу нових технологій захисту, будуть такі цикли. І кожен, ну є ж там торгові, економічні, воєнні цикли, там, от поки буде вироблення, поки буде там торговий цикл пройде, потім установочний цикл, потім застосування на війні цього обладнання, оці всі цикли будуть проходити, то в кожному витку цикла навантаження буде лягати в пікові точки на піхотинців. Ну, це невід'ємна частина, до цього треба бути готовим. І якщо там от минулу ротацію у нас піхота була зовсім розслаблена, от то, що я кажу, вони там навіть претензії пред'являли, що мало стріляють, тому що ми там дронами убивали все, що рухається. То в цій ротації вже піхоті доводиться воювати, досить серйозно воювати, стримувати. І добре, що, слава Богу, у нас боєздатна піхота, така, даруйте за жаргонізм, стоякова. Але знову ж таки, ми працюємо в умовах, коли у нас нема паритету з ворогом. Да, це звично вже, да, це зрозуміло, але тим не менше ми працюємо, коли ворога більше БК, самого ворога більше, а в нашому випадку ми працюємо на стикі двох бригад, їх не просто більше, їх суттєво більше, в 2 рази більше, ніж потрібно було, і по факту десь в раз 5-7 більше взагалі, ніж навчальні посібники пишуть, що можна протистояти таким підрозділам. Тим не менше, ми справляємося, і я думаю, що справимось. До речі, я завдяки вам озвучу одну проблему, бо я загалом дуже поважаю військових, особливо ті, які займаються організаційною роботою в тилу. Але серед них є скоти, які просто забули, що тут піхота ризикує життям, а вони там, на мою думку, не допрацьовують. Це виключення, іронію відчуваєте, переважній більшості це суперофіцери там і так далі, всі там відповідальні, чесні, але є і такі. Ситуація, коли боєць отримав серйозні опіки, він розумів, це була дуже небезпечна позиція, але виходу не було, треба з нею було прикривати. І вони пішли на це, виходу не було, і там треба було працювати. Відповідно, вони дуже ефективно працювали, туди ворог наніс досить серйозне враження, і каби, і ракети пускав, і санцепьок пускав, і FPV там, і так далі. Розбомбили в мотлох цей бліндаж, цю позицію. Бойці вийшли звідти, хто контужений, хто поранений, був один хлопець, який там досить серйозні опіки, 80% шкіри обгоріло. Ми подали їх на нагороду, бо це геройський вчинок. Вони знали, що там небезпечно, вони могли відмовитись, там це ж не... але вони знали, що вони прикривають життя своїх побратимів. І ми подали, а мені прийшла відповідь, а опишіть ще 2-3 вчинки, так само з цієї людини, бо цього недостатньо. Для того бюрократичної криси, я не знаю, як його назвати після цього. І він присилає, додайте ще декілька фактів. Людини вчора не стало, не витримали легені, його там теж опалені. І тепер прийде орден, якщо їм достатньо буде цих фактів, прийде посмертно. У мене питання, вони реально всі заслужили, чи не варто живих нагороджувати, шанувати, берегти їх. Я впевнений, що таке відношення до солдат вичищене буде з української армії наглухо, що цей рудимент з кірзового совка має піти і не повертатись просто з ганьбою. От просто не буде таких офіцерів з таким відношенням. Ви зараз воюєте як приданий підрозділ з 54-ю бригадою. Я знаю дуже мало військових, які були приданими і говорили би щось хороше про
бригаду, куди їх віддали. Якось так складається така практика, що придані підрозділи часто, як це сказати, до них ставляться Як до приданих. як до приданих. Ви це відчуваєте? Як не своїх. Да це нормальна історія. Дивіться, про 54-ту бригаду. Бригада як бригада. Не краще і не гірше всіх інших бригад. Зі своїми геройськими вчинками, зі своїм хорошим ставленням, зі своїми проблемами, зі своїми, як у кожній бригаді. Тобто 50 на 50. У них дуже непроста ситуація зараз. У них проблемна ситуація. Проблема в чому? У них та сама, що і у нас на рівні батальйону. Їм треба поповнення на серйозному рівні. Причому не полігонне поповнення, а боєздатне поповнення. Це раз. По-друге, їм треба БК досить серйозну кількість, щоб вирівняти цю проблемну ситуацію. Да і все. Щодо відношення до нас, да, відноситься десь добре, неочікувано добре, а десь як до приданого підрозділу. Приданий підрозділ не жалко нікому. Приданий підрозділ, сама назва приданий, це чужий підрозділ, закінчиться цей, дадуть інший. Тут ми добровольці, ми йдемо залюбки на співпрацю в рамках своєї бригади воювати найкраще, бо ти знаєш командирів, ти знаєш там і так далі, і, ти свій, тебе там підтримують, от навіть в Рубежному, щоб прорватися, приїхали БТРи, з боєм прорвали це кругове оточення. Я кажу, хлопці, ви звідки? Я кажу, ми з 4-ї бригади. Я говорю, так ми з 4-ї бригади. Я кажу, тому ми і приїхали по вас, що ви наші. Бистро загрузились і давайте там забираємося звідси. Якби ми були приданим підрозділом, я не думаю, що самі би танкісти, самі би водії міхводи БТРів ризикували життям і за якимось невідомим підрозділом, які придані їхали. Нам би довелося самим прибиватися. Можливо, ми зі свого боку йдемо, бо у нас мотив не для нас всі свої. Для нас десантура, ЗСУ, Нацгвардія, СБУ – це всі наші. Ми, українці, валимося проти окупанта. Ми на базі свободи створений підрозділ. У нас світогляд націоналістичний, любов до України, ненависть до ворогів. І це не слова для нас, ми так живемо. Та хоча зараз ми вже так давно працюємо, що, мені здається, не відносяться до нас як до приданих. В нюансах трошечки є, скажімо так, не так швидко нас чують, і там нема у нас там авторитетного голосу на нарадах, там як там у деяких підрозділів, які заслужено мають цей авторитет. Тут заслужено, я підкреслюю. Тут питань нема. Але вони знають, що від нас очікувати, вони знають, там за діло хвалять, за якісь там проблеми намагаємося вирішити разом. А системно це взагалі можна змінити? Тобто проблема в командирах, які ставляться до приданих підрозділів як розхідного матеріалу? Так, точно. Чи може не треба лінійні бригади розривати? Так не вийде. Ситуація така, що бригада, яка тримає ділянку, це війна, вона досить динамічна. Тут не буває, це не гра в шахмати. З різних причин в неочікуваний час може створитись та проблема чи загроза. І, відповідно, дірки доводиться, особливо на цьому етапі, коли виснажені об'єктивно підрозділи, а чомусь новостворені бригади не пускають в бій, мабуть, готують їх до серйозних наступів. Це знову ж. Іронія. Да. Підрозділи виснажені і додають ці підрозділи приданими підрозділами. Але я працював з іншими бригадами на інших ділянках, то я вам скажу відношення, взагалі ніякого відношення, як до приданого підрозділу. Тобто, поки ти воюєш, ти потім ти закінчився, дадуть новий. Це проблема командирів частин. Є командири, які реально нас берегли, є командири, яким взагалі було байдуже, що з нами, де з нами. Мені тільки сипались накази. Тримати ділянку любою ціною, я вже казав. Ти, любою ціною, яка ціна? Люба для тебе. Для нас це життя,
люба ціна, а для тебе в штабі, ну яка це люба ціна? І я вам більше скажу, що ми втримали ту ділянку, це мова йде про бої під Горлівкою. Ми її шалено обороняли, у мене були майже всі поранені. Вони не йшли з позиції, бо просто якщо вони підуть з позиції, не буде нікого на позиції. І ми втримали ту ділянку, а потім, коли нас прийшов термін по наказу, коли нас мали міняти, поміняли нас ще через 2 чи 3 тижні, я вже не пам'ятаю, ми весь цей час оборонялись, доходили до окопних боїв. А потім той підрозділ, я, щоб не ганьбити їх, чи там не підважувати їхній авторитет, простояв 2 тижні і відступив. Тобто їм можна було це зробити, бо в них там впливи, знайомі, чи хтось попросив, а нам треба було стояти насмерть намертво. Де логіка в цьому? Чому я не міг зберегти боєздатність свого підрозділу, відійти на більш вигідний рубеж і звідти працювати? Але знову ж, бачите, у мене ці питання виникають, а у воєнного або професійного вони б не виникли, бо є наказ, і ти є кому за тебе думати. От. А я не можу з цим змиритися, я не можу спати після цього. Чому до мене таке відношення, до моїх людей таке відношення, а до того таке. Я вже казав, що були приклади, коли я був в цьому неправий, коли саме так треба було. Це було в Рубіжному. І нас дуже сильно штурмували. Їм треба було на 9 травня взяти місто, вони ж дати підганяють. Ми знали це, підготувалися, замінувались, нічого в них не вийшло. До речі, за даними розвідки, ми розстріляли вони того, хто відповідав за ці штурми на 9 травня. Потім вони почали ще з більшою шаленістю атакувати нас. Це вже там 10, 11 число, 12 число, я вже так змазалось. І настав такий період, коли нас трамбують арта, ми порахували 500 прильотів на 1 годину в наш сектор. Тобто шквально. Каби, ракети, все, що це. А з нашого боку взагалі нічого. І я, відповідно, поїхав в штаб з єдиною метою набити пику, бо ні одного пострілу для прикриття контрбатарейного, чи там, ні міномет, ні арта, взагалі за всю добу ніхто не працював. І я приїжджаю в штаб, а тоді я дуже поважаю цього командира, кажу щиро, Мішакін Микола, він мені каже, батя називав мене, тому що комбат, каже, батя, дивись, на Білогорівку була переправа, оце загроза оточення, і вся наявна артилерія працювала на знищення оцього танку. Він каже, я відверто знав, що вас там смерть просто. Каже, ставка була на те, що ви витримаєте цей напор, виживете без нашої підтримки. Бо тут треба було їх зупинити, все, що було в секторі, все працювало туди. Вони нам перемолотили більше 100 танків на тій переправі. Ага. Є відомі оці фото. І їхня ставка спрацювала. Тобто ми вижили, ми зуміли вижити в тому пеклі, а вони намолотили і загрозу оточення виключили. Хочу ще поговорити про систему, про проблемну систему з доповідями. Дуже часто командири якраз середньої ланки, ті ж самі комбати, комбриги, бояться доповідати про реальну обстановку. Ви самі про це згадували на початку. Цю систему можна змінити? Взагалі, правда може стати якоюсь пріоритетною? Ні. Я по життю оптиміст, але та кількість сформованих великих чинів нашої армії, вони сформовані за старими лекалами. І зламати цю систему, по-перше, неможливо, а по-друге, ламати її – це не займатися нічим іншим, як робити революцію всередині армії. І це значить не воювати. На жаль, ця система дуже потужна, дуже сильна. Є такі неписані правила, що бояться об'єктивно доповідати погані новини наверх, прикривають. Потім ці новини, я ж кажу, спотворена інформація йде по щаблям наверх,
і зверху вниз ідуть плани, зверстані на основі спотвореної інформації. І вона, коли вертається назад, для мене вона ідіотичною, тому що як так, ви ідіоти, не бачите, що мені ставлять там певну задачу зробити, а там ворог уже стоїть, да, там. І я доповідав про це, там, умовно кажучи. Але виявляється, що вони не ідіоти, вони просто не володіють цією інформацією. Звідси і конфлікти, звідси це. Але змінити це неможливо. Тому що більшість вищих офіцерів, вони такі, вони сформовані. І вони воюють щиро за Україну, більшість з них. І в них хороша мотивація, але вони не зможуть по-іншому. Вони бояться говорити правду, вони не вміють говорити правду. У них челюсть не тої форми, да, щоб там сказати то, що вони думають про це насправді. Тому серед військових відбувається підміна понять. Для них героїзм – це не зберегти підрозділ, вижити і виконати задачу, побивати купу ворогів. Для них героїзм – це оце поняття стоїк, коли все погано, все це, його питаєш, він звідти це жахливе словосполучення. Ситуація важка, але контрольована. Це, за це словосполучення тільки треба розстрілювати. Бо воно маскує насправді багато жертв, багато втрат, і воно не показує якісної. Це, воно не воно камуфлює реальний стан речей, а інколи він просто жахливий. Тут є ще один такий наратив, що критика допомагає ворогу. Ніхрена. Критика – це не зо зла, це не те, що я погано до вас відношусь. Це інформація для роботи, для аналізу. Це інформація просто для роботи. Наші військові сприймають, що критика – це виклик своєму командиру. Це або не своєму, або виклик вище стоящим офіцерам. Що це неповага до них, що це політика. Вони поняття не мають, що таке політика, але кажуть, ви займаєтесь політикою. Якби я займався політикою, я би по-іншому себе вів. Колись на початках, коли був в одному з штабів, прийшов командир, я на все життя це запам'ятав. І каже, що там у нас, яка бухгалтерія по втратам? Мені захотілося вистрелити в нього. Бо особливо тоді, ще, коли почались перші втрати, а в нашому випадку я людей по 20 років знаю, по 15 років знаю. Однопартійці, там, побратими. А от у нього було таке відношення. Є і такі командири. Нікуди від них не дінешся. Дай Бог їх все менше і менше в наших рядах. Я вам відверто скажу, я з 14-го року час від часу з невеликими на поранення і на відпочинок, я так трошечки втомився. Мені би хотілося не знаю, коли це Бог дасть, якщо Бог дасть, то хоч трошечки собою позайматися, привести себе в нормальний вигляд, по здоров'ю, привести справи в порядок і хоча б з дітьми побути більше часу. Оце моя мета, моє щастя. Але якщо я не буду, будучи в цій системі, буду мовчазним таким спостерігачем, і повз мене буде проходити несправедливість, особливо, що стосується до збереження особового складу, чи їх комфорту, чи їх боєздатності. Якщо я буду мовчати, я буду ставати подібним до таких персонажів. На що я тоді тут треба? Якщо я не підходжу системі, то мені треба чесно сказати, Петро, на тобі, без тебе розберемося. Я прийму це з задоволенням більш-менш, бо я, знову повторюсь, втомився. Якщо наша допомога як добровольців треба, будь ласка, враховуйте, що ми
десятками років не вчились щелкати каблучками і резко віддавати честь зі словом «слухаюсь». От. Ми прийшли з різних життєвих інституцій сюди і не збирались бути комфортними для вас. Ми прийшли вбивати ворогів. Так як ви або допомагаєте, або не заважаєте. Ось і все. Військові погодяться на перемир'я? Справжні військові ні, функціонери – да. Ті, хто воює, ні. Хоча всі дуже втомились від війни. Зараз вони перепідключаються, Тут зараз має бути. Справа в тому, що знову ж моделювання майбутнього. Якщо знати, з ким ти маєш справу, з москолотою, відповідно, це перемир'я, це перенесення цієї війни на плечі наших дітей. Я для того і воюю, щоб мої діти не воювали, і діти моїх друзів, родичів і так далі. Я своїм дітям такого не бажаю. Тому ті, хто розуміють, а вони знають, що ворога в бою, знають ворог, вони не погодяться, хоча, я вам скажу, катастрофічно всі втомлені, всі. Але воєнні військові не погодяться.